Мандрував я по Америці, мандрував, та й дістався невеличкого містечка в штаті Вашингтон під назвою Ванкувер. Як виявилось, тут проживає чимало українців. До одного з таких я зараз і відправлюсь. Мене звати Каланюк Сергій, і я приїхав в Америку у 2004 році на релігійній основі. Нам дали біженця, і тобто зразу відкрили зелену карту, і ми приїхали в Америку. У мене було сподівання, я, звичайно, сподівався, що тут буде все легко і в таких яскравих кольорах, але приїхав в Америку, і треба було працювати, можна сказати, більше, ніж я на це сподівався, щоб добитися того, де я зараз знаходжуся. Я приїхав сюди, коли мені було 15 років, і першим, що я зробив, я пішов в школу практично, в high school, в їхню вищу школу. І я, можна сказати, в мене були англійські класи в Україні, але я їх так толком там не вчив. І я насчет цього я більше жалів, найбільше. І потім з часом, коли вже втягнувся в англійську, вивчив трошки англійську, воно стало, звичайно, легше. Насчет роботи, так, я приїхав сюди, я ходив в школу під час навчального року, потім в літі пішов працювати на стройку, і я зрозумів, як тут важко треба працювати, щоб щось заробити. А ще я пішов, можна так сказати, до одного з нашого бізнесменів з України, так би сказати. І я зіткнувся з тим, як тут працюють люди, можна сказати, нелегально, не оплачують такси, платять під столом, так би сказати. І мені то не сподобалося, так поробив 2 літа, і я вирішив, що я буду йти вчитися в коледжі, здобути освіту, щоб не працювати на стройці своє ціле життя. Я закінчив школу, поступив в коледж, це було зовсім не важко, треба було здати 3 тести, математику, англійське писання, англійське читання. Я їх здав, навіть не обов'язково, якщо ти їх не пройдеш, вони тобі дадуть можливість догнати, тобто доучити те, що ти не міг здати. І коли я здав ті класи, я пішов в коледж, а так як в нас страхувався, мала бути забезпечена сім'я, на державу, мені держава оплатила за навчання повністю, так би сказати. І, звичайно, коли я ходив в коледж, приходилось паралельно працювати, щоб трохи мати на життя, на машину, на книжки і так далі. Після закінчення коледжу, коли я там взяв associate's degree, я пішов далі вчитися в університет, і я там зараз продовжую вчитися. А також працюю постійно, паралельно з тим, що учусь part-time, тут рахується неповний робочий час, я працюю. Я також ходжу в університет, тут трошки навчання відрізняється від українського, але я або беру повністю класи, які рахуються для коледжа full-time, або теж part-time в школі вчуся, в коледжі, тобто, і якось їх поєдную роботою і навчання одночасно, що мені тут подобається. Ну, нарахуючи те, що класні дороги, я, можна сказати, ніколи не стикався з корупцією. Я, скільки мене разів зупиняла міліція, чи що, воно завжди було по моїй вині, я справді щось зробив. І мені навіть менше як половину разів мені за то давали штраф, але, як сказати, він ніколи не намікав ні на чомусь міліціонер на тому, що давай якось розберемося так поза нашими $20 чи як. Тобто це мені сподобалося, і ніколи не треба було в школі також. Вчителі навіть самі кажуть, що якщо ти підійдеш до мене і будеш щось пропонувати за оцінки, я просто тебе заявлю на тебе і тебе звідси викинуть, і ти не зможеш далі продовжити навчання не тільки в цьому коледжі, а й в других коледжах. Тобто це дуже строго, і якщо вчитель, може, знає ситуацію, що ти там, скажімо, з України, Росії і так далі, і це просто стандарт життя, тоді він може пожалкувати і не заявити на тебе. А якщо вчителю все одно, то він про те розкаже, тебе викинуть. Також тут дуже строго на щодо того, щоб в школі не списував і ніяк не, вони тут називають чідінь, щоб нічого не обманути. І вони за цим досить хорошо слідкують. І, тобто вони стремляться до того, щоб люди самі на себе навчилися, щоб вони знали те, що вони знають. І
підтримують як тих людей, які, яким важко, які хочуть знати більше. От що не подобається в Америці, це те, що тут на всьому стараються заробити гроші. Я йду в школу, я плачу за уроки. Тобто мені треба заплатити, взяти певну кількість класів, заплатити певну кількість грошей, і це досить велика сума, так би можна сказати, тут для тих, хто є для людей з малим доходом. Так само і чи в лікарні, чи де-небудь постійно треба заплатити гроші. І навіть от люди стикаються з людьми, які стараються з тебе заробити. Тобто тебе якось використати в цілях, щоб їм було на це вигідно. І можна сказати, що наші іммігранти, українці, також це швидко підхоплюють і стараються заробити гроші з тих, які ще, можна сказати, не втягнулися в американське життя, ще погано розуміють систему і використовують людей практично як можуть. Але для того, щоб не стикатися з таким, люди трошки живуть, треба трошки пожити, і потім втягуєшся в американську систему і більше розумієш, і вдається уникнути таких проблем, де люди просто використовують тебе. Українці могли би себе поводити тут і дружніше, але діло в тому, що ми всі з'їхалися з різних територій України, і людям просто деколи важко знайти спільну мову, враховуючи того, звідки вони приїхали. І тут, особливо в Портленді, є дуже велика різноманітна українська релігійна громада різних вірувань і конфесій і так далі. І деколи це є такою, як би мовити, проблемою для людей, що вони зійшлися разом і поговорили, знайшли якусь спільну мову, враховуючи це їхнє релігійне минуле. Це також відбувається і на дітях, і на старших. Я би сказав, що дітям легше між собою спілкуватися, тому що вони більш американізовані, і вони краще сходяться, ніж старші. Але все одно на роботі, як я працюю, в мене є українці, можна сказати, і не тільки українці, з усіх куточків України, також з бувшого Совєтського Союзу. І те, що я замітив, набагато легше, як українцям говорити між собою, ніж людьми з других кінців бувшого Совєтського Союзу. У мене були там і люди з Донецької області, з Одеської, з Криму, з Києва, з Вінниці. І набагато краще спілкувалися разом із людьми з Росії, з Москви, з Узбекистану, з Казахстану. Я себе почуваю з кожним роком, чим більше я тут живу, я себе почуваю більш, можна сказати так, вдома і більш себе комфортно почуваю. Але все одно, можна сказати, дотепер я думаю про Україну, як, знаєш, поїду на Україну додому. Все одно рахується, що я їду додому на Україну. Але так, з кожним роком краще, і краще втягуєшся в систему, краще розумієш людей, і краще стає легше жити практично. А чи бачиш ти себе в Україні? Так, я себе бачу в Україні. Це, хочу продовжити минулу думку, з кожним роком стає важче бачити себе в Україні, але я все одно надіюся, що я ще можу жити на Україні. Так, можна сказати, культура наша, українська і американська, вони сильно відрізняються, і, так як ти зауважив, менталітет також є зовсім другий. Як сказати, в порівнянні, я можу сказати, щось краще, щось гірше, знаєш, вони є плюси і мінуси в двох культурах і менталітетах. Скажімо так, на роботі, так? В американців немає проблеми з тим, щоб тебе просто підставити і стати на твою позицію на роботі, це в американців. Тому що в них такий менталітет, що їм треба продвигатися вперед, в роботі робити кар'єру, не зважаючи на других людей. В нас трошки не так. Ми підтримуємо один другого, тобто якщо якась є робота, то проблема на роботі, ми можемо заступитися за один другого. Тобто з цим по-другому на роботі. Так само з дружбою. Вони дуже раді тебе називати своїм другом. Моментально щось зробили разом, і вони вже назвали тебе друг, все, ми дружимо і так далі. Мені здається, що у нас українців трошки важче. Тобто, трошки, не можу сказати важче, трошки по-другому. Треба трошки провести більше часу. Це особисто так мені з чоловіком, щоб
подружитися з ним. Американці так, я звичайно згідний, що вони задумуються по-другому на що свого життя. Звичайно, є різні американці, бідніші, багатші, але діло в тому, що в них так зроблено, що вони, тобто, якщо вони бідніші, то в них є відповідні програми, які допомагають їм, типу, влитися в життя і допомагають їм фінансово з їдою, з одягом. І то не є найкращий одяг, то не є найкраща їда, але воно їм допомагає прожити повсякденне життя. Як насчет світового такого погляду, вони знають, що вони є провідною країною світу, що весь демократичний світ іде по їхніх слідах, і вони це знають, вони це не забувають, вони це не дають другим забувати. Тобто вони ніколи, американська, тобто політики і люди, вони ніколи ні в кого не просять, як суспільство, допомоги, чи що вони знають, що в них це має рішитися. Якщо не влада, то приватний сектор рішить їхні проблеми, і приватний сектор стане туди, де влада не може справитися, або наоборот. І люди знають, що якось проблеми рішаться, і вони будуть продовжувати жити. Тобто люди не запасаються їжею на майбутнє надовго. Пішов раз на тиждень в магазин, закупився, що треба, і забув про то. Тому що вони знають, що так зроблено, що в них буде, магазини будуть повні і завтра, і післязавтра, і далеко вперед. Так само з одягом, і так само з всім решту. Так, я кожен день практично слідкую за тими подіями, які проходять на Україні. І, можна сказати, не тільки Україні, як світ відноситься до того, що відбувається в Україні. І я, звичайно, переживаю. Надіюся, що все буде на краще з часом. Америка робить дуже мало для того, щоб в Україні настав мир. Америка може зробити набагато більше. Вони можуть як політичну, соціальну, воєнну допомогу, вони можуть набагато більше, і це їм багато не буде коштувати, але Америка робить те, що добре для Америки. І що би не було на Україні, Америка все одно буде відстоювати свою позицію, слідкувати за своєю країною перше, ніж за Україною. Тобто Америка буде допомагати Україні, якщо це вигідно Америці. Якщо це буде невигідно Америці, то Америка знайде вихід з того, щоб не допомагати Україні, знайде вихід з положення. Таке саме, мені здається, відношення Європи до України. Американці відносяться до ситуації України так, до других проблем, які є в Америці, в світі. Скажімо так, Сирія, Ірак, Україна, там ще декілька гарячих точок, яких Америка має інтереси, то американці просто відносяться до того, як проблему, з яким Америці треба буде стикатися, і, напевно, Америка знову туди влізе і знову треба буде звідти вилазити. Тобто, це, звичайно, не всі американці. Є багато американців, які більш розуміють ситуацію на Україні, які, напевно, більш освічені, більш цікавляться політикою у світі, і вони знають, що, як так би сказати, відносини України, Америки, Росії і ту настоящу проблему, з якою Америка, можна так сказати, втягнута в Україну. А більшість американців, вони не знають, чому Америка має допомагати Україні. Стандартна американська мрія, тобто подорожувати по світу, завести сім'ю, мати красивий дім. У мене такої мрії практично немає. Чомусь мені більше подобається міське життя, сказати так само, як на Україні, в квартирі, на поверсі, чим вище до даху, тим краще. І, тобто в мене немає такої американської мрії, яку тут більшість людей мають в мене. Дотепер в мене була мрія приїхати в Америку, вивчитися, скласти своє життя, вернутися назад на Україну. Але з даною склавшуюся ситуацією на Україні і з відношення, можна сказати, на мою думку, погане відношення українських політиків до даної ситуації, ця мрія постійно трошки міняється в сторону, що а як воно буде далі, а може я можу тут далі жити, якось тут строїти своє життя, замість того, щоб їхати на Україну. Але це ще, можна так сказати, я на роздоріжжі.